Головна задача педагога – виховати гідних учасників українського соціуму з маличку, дати їм максимум знань та фактажу, аби вони зайняли своє місце в дорослому житті. Пані Інна пишається своїми вихованцями, адже вони гідно цього навчального року презентували себе, ліцей та місто на різних наукових рівнях. Мої особисті педагогічні досягнення – це досягнення моїх дітей. Найбільше таке досягнення на сьогоднішній момент, цьогорічне – це Теодор Габель, дитина, яка має 5 призових місць на Олімпіаді Дніпропетровської області, має призове місце, 2 призових місця в Малій академії наук Дніпропетровської області і друге на всеукрі він має в інженерії секція. І зараз він проходить відбір на міжнародний тур манівських проєктів. Є чим пишатися Криворізькому природничо-науковому ліцею. Екологічна олімпіада, на ній ліцеїсти вибороли срібну та бронзову медалі. Є також 2 золоті медалі та 1 екоперепустка. Остання дає право участі міжнародному зібранню в США, де діти зі всього світу презентуватимуть власні бачення розв'язання нагальних проблем екології. З усієї України відібрали 51 дитину, з Дніпропетровщини – 10, з яких 4 саме з Кривого Рогу. Є такий досить значний здобуток – це ліцеїсти, які перемогли в обласних етапах захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. Це переможці перше місце Олімпіади з фізики у нашого ліцеїста Труфанова Давида. Тобто є здобутки такі, якими ми пишаємося, але окрім цього, на базі нашого ліцею є створена вже 5 років, як працює команда креативності. Є така всеукраїнська олімпіада креативності Destination Imagination. Не дивлячись на роки карантинних обмежень, через коронавірус, а потім і через повномасштабне вторгнення Росії, криворізькі освітяни активно працюють та вкладають знання у підростаюче покоління. Більше того, завдяки ним вихованці закладів освіти Кривого Рогу займають перші місця на обласних та всеукраїнських змаганнях, гідно презентують Україну на міжнародній арені. 2 роки карантину через ковід і вже 3-й рік війна, і весь цей час ми працюємо виключно в онлайн-режимі через безпекову ситуацію. І всі наші заходи все одно відбуваються в плановому режимі. Звичайно, що на наших педагогів, на наших дітей, на їх батьків втричі більше навантаження, тому що треба не просто опанувати освітні програми, а треба ще й проявити свої творчі, креативні навички, наукові досягнення. Всього до зали Криворізького міськвиконкому запросили 90 представників та представниць з різних закладів освіти міста. Всі вони виховали гідних учнів, які продемонстрували солідний багаж знань на олімпіадах, як на обласному, так і всеукраїнському рівні. До присутніх педагогів із привітальним словом звернувся виконуючий обов'язки мера міста. Спочатку змінили наше життя, все ковід. Ніхто не очікував, як потрібно там в онлайн-режимі починати працювати, все, а потім війна. А війна зовсім змінила життя всіх нас, кожного. Немає, мабуть, в державі жодної людини, щоб не змінилося життя. А освітян воно перейшло на новий рівень. Вже по закінченню урочистого зібрання всі освітяни зробили спільну фотографію на згадку на сходинках Криворізького міськвиконкому. Втім, вже минає небагато часу і попереду новий навчальний рік. А разом із ним – нові виклики та нові досягнення. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.